Я хотів вас запитати, перш ніж ми все-таки поговоримо про стан війни. Ви не могли б сказати кілька слів про ваше життя як президента і поясніть світові і нашим читачам, в яку мить, якщо ви згадуєте війну, яка мить виявилась для вас найважчою? А ще інша мить, завдяки якій ви сповнились надіями і яка зробила вас більш щасливим? Ну, передусім, коли ми говоримо про складнощі, безумовно, повномасштабне вторгнення – це найскладніше. Безумовно, перші дні жорсткі, і потім це продовжилось. Тому що ти думаєш не як тобі, а як всім нам. І, безумовно, коли окуповані люди і втрати, це просто важко. І коли навіть потім, коли відновлювали ми наші території, де окуповували, там, де були Мащуни, Буча, і коли я бачив масовані ці могили, це найскладніше. І це правда. Бо що таке найскладніше? Я не боюсь ніякої фізичної роботи, не боюсь там багато годин працювати, виконувати свою роботу і багато іншого. Найскладніша вага – це емоції. Ви ж це розумієте. Емоції. Емоції, страждання, коли ти бачиш людей, коли вони тобі про це говорять, коли ти даєш ордену, там, зірку героя, матері, яка втратила дитину, або діточки, які втратили своїх батьків, тощо. Ці емоції, вони найскладніші. Дуже страшно, коли ти не можеш допомогти людям, які в окупації, які борються. Їм складніше за нас. Хто в окупації, хто бореться, їм складніше. Вони справжні герої. І тут не для красномовного, не для красномовства я це говорю. Я говорю реально, коли у людини безвихідь, реальна безвихідь фізична, але вона бореться. Це найскладніше. А тепер, що стосується сьогодні, але як би нам не було у час повної окупації, майже повного бажання повної окупації України, ми боролись, були об'єднані. Коли ми деокупували більшість своїх територій, і зараз, коли під окупацією більше 20%, і люди починають забувати, зараз це також забувати про війну, забувати в містах, які деокуповані, в столиці тощо, це також дуже складно, дуже серйозно, бо суспільство починає ділитися, хтось у війні, а хтось не в війні. І з одного боку ти розумієш, і ми ж для цього і воюємо, щоб люди були деокуповані, і міста жили, і щоб люди не були у війні. Але передусім ми повинні розуміти, що ми все одно всі у війні, поки вона не закінчиться, і люди, які в цивільному, які цивільні, вони повинні всі працювати на те, щоб зміцнити воїнів, тих, хто кожного дня гинуть або поранені. І оце дуже серйозний виклик – розділення суспільства. Бо коли важко, і так завжди всі об'єднані, коли трішечки легше, всі поділені. І в цей момент ворог це і може використати по-різному. І тому дуже важливо, я вважаю, що це найскладніший у нас зараз моральний момент. Не допустити розколу в суспільстві, не допустити розколу в політиці, не допустити розколу в світі. В Європейському Союзі, Сполучених Штатів, незважаючи не на вибори, ні на що в ЄС і на вибори в Сполучених Штатів, не допустити розколу між США і Європою. Це також дуже важливо. Це буде мати вплив на цю війну. Пане президент, ви знаходили певні способи, як розслабитись? Я думаю, як всі люди. В час війни тут не такий багатий вибір. Знов таки, чесно, допомагає емоція. Якщо є можливість побачити дітей, дружину я частіше бачу, вона в офісі, а дітей зовсім рідко. І якщо ти можеш побачити сім'ю, емоційно це надихає дуже сильно.
Скажу вам чесно, якщо є можливість поспілкуватись просто, а навіть почитати, що там в школі малому запитуєш, що там зараз є. Він каже, ну зараз почали вивчати іспанську мову. Він каже, і мені це цікаво, я не знаю іспанську мову, але мені, ну, чесно кажучи, мене цікавить тільки час, який я можу провести з ним, чим би він не займався. Син, бо він маленький. Ну і донька, вона вже доросла. Тобто це моменти, які дають і тебе заряджають, дають тобі енергію. Це найщасливі моменти. І тут я можу і розслабитись. От такий релакс. Книжку почитати люблю, скажу відверто, будь-яка художня література, яку я на ніч читаю, 2, 3, 4, 10 сторінок максимум, і я засинаю. А от, чесно, прямо з книжкою зазвичай я дуже складно сконцентруватися. Так, і що стосується так само, коли ти спробуєш подивитись в ніч якесь відео, якийсь фільм, не вистачає сил, скажу. Якщо я вже в ліжку, щоб я не спробував почитати або подивитись, я засинаю. Просинаюсь дуже рано. І, напевне, друге, що дає заряд, окрім сім'ї, напевно, це, ну, трішки вправ спортивних зранку. Вони також заряджають. Ну і, напевно, розуміння, що ми робимо, що ми можемо, віримо в перемогу, в Україну. Я дуже вірю в людей. А особливо, якщо люди знають і говорять, ми знаємо, як всім важко, ну ви, пане президент, ви тримайтесь, ми з вами, а я завжди з людьми. Я думаю, що тут ми з людьми одне одного заряджаємо. Тобто, бачите, знов-таки, просто емоції, деякий позитив, напевно, це максимум, і цього достатньо. Якщо можна, коротко, які ваші плани після війни? Я хотів би після війни, після перемоги, бо це різні речі. Після війни може бути різним. Я думаю, що і від цього залежать мої плани. Тому я хотів би вірити, що буде перемога України, непроста, дуже складна, абсолютно зрозуміла, що це дуже складно. І я хотів би просто мати трішки часу з сім'єю і з собаками. У нас 2 собаки. Ми одну втратили собаку, вона померла. Так, є 2 собаки. Пане президент, дуже дякуємо вам. Дякую вам. Thank Thank you so you. much.